Організаторами змагань виступили торгівельна марка «Мажар» та громадська організація «Черкаський стріт-рейсінг-клуб». Цікаво, що від чоловіків не відставали і представниці слабкої статі. Вони окремо визначали переможця та призерів змагань. Тож перше місце серед дівчат виборола Марина Часовенко на «Черрі Кімо». Другою фінішувала Маргарита Коганова на «Лансер Ікс». Вона, до речі, стала переможницею і на «Міцубіші». Що стосується третього місця, то його здобула Марія Усік на «Хюндай Аксент». У перегонах автомобілів з переднім приводом першість виборов Сергій Стойда на «Рено». Другим до фінішу прийшов Денис Пиріг на «Хонда Інтегра». Третім був Богдан Жохов на «Таврії». Що стосується автомобілів із заднім приводом, то тут переміг Василь Шитко на ВАЗ-2106, другий Максим Синиченко на BMW 318 і третє призове місце виборов Андрій Гетьман на Форд Гранада.